Всім привіт! Ви на каналі Сервіс Автоексперт. Сьогодні покажемо реальний обсяг ремонту XC90 2012 року і пояснимо, чому ця процедура вважається однією з найскладніших у підвізці Volvo. Поїхали! Діма, а з якою проблемою приїхав цей XC90? Цей XC90 звернувся до нас з проханням виконати діагностику ходової частини. Клієнт вирішив перевірити автомобіль перед початком весни. Ми виявили дуже в поганому стані задню ходову частину та є невеликі питання до передньої. Стосовно задньої ходової частини у нас постраждав дуже сильно підрамник, тільки йому прийшов вже час. Як-не-як машина проїхала більше 500 тисяч. Ми не будемо виконувати частковий ремонт ходової частини, а тут треба було виконувати комплексну роботу по заміні сайлентблоків заднього підрамника, оскільки у нас сайлентблоки дуже сильно зносились. Задня ходова частина буде не врівноважена. Чому заміна сайлентблоків підрамника – це складна робота? Тому що у нас тут дуже багато компонентів. Оскільки задній підрамник зроблений на такій основі, що сайлентблоки всі фіксуються на підрамнику, а не на рычагах, то велика кількість рычагів треба знімати. Плюс у нас в роботу йде час. Завдяки часу у нас закисають болти, можуть навіть обломитися, що додатково додається до ремонту. Що саме потрібно демонтувати, щоб дістатися до підрамника? Для демонтажу треба знімати всі рычаги, нагнівальну систему, тобто диски, супорти. Також у нас в роботу буде взяти задній кардан, оскільки у нас він прикручується до заднього редистора. Під час цієї всієї розбірки ми додатково виявляємо проблеми, оскільки у нас є скриті елементи, такі як трос стоянкового гальма, він зачасту буває дуже часто закисає. От в нашому випадку так і сталося. Під час демонтажу виявили його перетирання, закисання в внутрішній частині, то ми його також замінювали. Що відбувається після зняття підрамника? Ми оглядаємо всі сайлентблоки, як і основні, так і додаткові. Зазвичай під час великого пробігу страждають саме основні сайлентблоки, із-за чого у нас в подальшому можуть виникати проблеми, як схід-розвал, проблеми по керуванню автомобіля, автомобіль не є стійкий на дорожній поверхні, і під час гальмування машину може водити з сторони в сторону. Що буде, якщо не міняти сайлентблоки підрамника? Автомобіль буде не стійкий на дорожі. Його може водити з сторони в сторону. Все ж таки, якщо ви захочете вирішити це питання, зробивши скід-розвал, у вас цього не вийде, оскільки у нас сайлентблоки підрамника дуже сильно грають, і вони грають разом з тузою, що в подальшому буде неможливим вирівняння автомобіля на скід-розвал. Що ще довелося зробити в рамках цього ремонту? Чи це все? Додатковими роботами були не лише задня ходова частина, по передній частині також були заміни сайлентблоків передніх рычагів та виявили купу несправності по мотору, такі як ущільнення масляних каналів, корпус масляного фільтра, точніше. Ми замінювали також тут гідрокомпенсатори з рокерами, оскільки мотор працював гучно і був посторонній звук. Замінили ущільнення клапаної кришки, звісно, перевірили форсунки, і на цьому питанні ми залишимося, оскільки у нас на форсунках були питання. Двигун також працював нерівно із-за того, що форсунка третього циліндра була несправна. Ми це виявили лише на звук, відправивши форсунки на стенд нашим підрамникам. Виявили, що у нас форсунка переливає, тому і ми її замінили. Також основними роботами були заміна радіатора кондиціонера перед сезоном літа, бо він у нас просто струх. Також помили основний та радіатор надуву. І в самому кінці, звісно, ми будемо виконувати скід-розвал, оскільки вся ходова частина у нас робила. А який результат отримує власник після такого великого ремонту? Для початку несподіваний, оскільки у нас машина стане набагато точнішою на дорозі та приємнішою. В нас можуть пропасти посторонні звуки, автомобіль стане кермованіший та й приємний на відчуття керування ним. Якщо у нас неправильний схід-розвал, у нас можуть бути проблеми з піджиранням гуми та, звісно, некермованість автомобіля, що є дуже небезпечним під час експлуатації його в місті або навіть на трасі. Тому схід-розвал і ремонт ходової частини – це є базовими елементами ремонту автомобіля. Складність ремонту самого заднього підрамника полягає в тому, що під час експлуатації автомобіль впливає різним хімічним елементам. Більшість часу це взимку, це більше солі, що виявляють дуже великий слой корозії. І під час випресування сайлентблоків
були моменти, що ми навіть ламали шпильки прес. Тепер ви бачите, чому заміна саленблоків підрамника в Volvo XC90 – це складний комплекс робіт, а не просто замінити гумки. Якщо у вашому Volvo з'явились стуки або нестабільність на дорозі, не відкладайте діагностику. А більше корисної інформації ви можете побачити на нашому телеграм-каналі «Все про Volvo». Також не забудьте підписатись на наш TikTok, Instagram та YouTube. До нових зустрічей!